Операція «Самоізоляція» набирає обертів. Тепер на замку не лише школи і садочки, але й державні кордони та міжобласні сполучення. 16 березня українські рубежі закриті для іноземців. Громадянам нашої держави також виставили дедлайн – повернутися назад до 17 березня. Хто цього зробити не встиг, доведеться чекати на спецрейс, який доставить їх вже в окремому порядку. Досвід Китаю показує, що непопулярні та жорсткі рішення долають вірус та рятують життя. Досвід інших країн показує, що м'якотілість та ліберальність – це союзники коронавірусу. Тому ми будемо діяти жорстко, невідкладно, можливо, непопулярно. Таким чином, із сусідньою Польщею у нас залишаються відкритими лише три пункти пропуску. Кордон з Польщею відкритий пункти пропуску Раворуське, Краківець і на Волині це Ягодин. І всі громадяни України, які ще мають бажання перетнути кордон, попасти в Україну, вони можуть це здійснити через ті пункти пропуску, але тільки на своїх власних автомобілях. Щоб таки потрапити на борт спецрейсу українцям, які залишилися за кордоном, варто зареєструватися в системі «Друг». Подзвонити на гарячу лінію МЗС України за номером 044-238-1657, а також нагадати про себе, звернувшись до вітчизняного консульства. Тим часом наші громадяни, яким відпочинок обернувся карантином, у соцмережах бідкаються на брак інформації від туроператорів, тамтешніх готелів і на поганий фідбек з української сторони. Сейчас мы наблюдаем, что итальянцы куда-то выезжают полным ходом. Украина же сидит в отеле и ждет какой-то информации. На ресепшене все говорят, ждите дальнейших распоряжений и там не выходите из номеров. Хотелось вернуться в свою страну, и я надеюсь, что государство заботится о своих гражданах и не забудет о нас, и не оставит в Египте, в Шарм-эль-Шейхе отдыхать на карантині здесь ще дві неділі. А ось ці українці не можуть повернутися додому зі Шрі-Ланки. Нас тут багато, около сотні. Розійшлися вже по всьому аеропорту і нікому ми вже здесь не нужны. Авіакомпанія сообщила нам о том, що страна закрита, небо закрыто. То есть авіаперевозчик готов отправить нас всім рейсам в страну Дубаї. Якщо Дубаї, у нас буде конкретно відкрите небо. Скоріше ступити на рідну землю хоче і родина Дегтярових, які застрягли у Норвегії. Ми на карантині в місті Альта в Норвегії, тому що наш літак, який мав нас доставити завтра через Осло і Вільнюс до Києва, скасований. Ми зв'язалися з посольством України в Норвегії. Нас поставили... Нас списки на евакуацію записали. Скаржиться на брак інформації і Роман Швець, який зараз відпочиває у Єгипті. Нам у коментарі розповідає, що в їхньому готелі паніки немає. Але разом з тим карантин відчутний. У нас немає жодної інформації від офіційних представників. Всю інформацію, яку ми маємо, ми отримуємо виключно з інтернету, з відкритих джерел. І все. Головне питання, яке виникає у людей, це чому під час карантину вивезли всіх іноземних туристів, включаючи італійців, у яких виявлено був коронавірус, а нас залишили тут. І скільки часу ми повинні тут бути? Пустують вулиці і міста Дубай в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про це нам розповіла львів'янка Юлія Малеєва. Дівчина зазначила, що паніки немає, але розваги обмежені. Натомість кав'ярні та шопінг доступні для туристів. Навіть при готелях басейни теж не працюють. Тобто в нашому готелі неможливо поплавати. Якісь екскурсії десь на якийсь сусідній емірат також недоступні. От сьогодні ми, наприклад, мали поїхати в Абу-Дабі, подивитися на мечеть. Мечеть, звісно ж, зачинена, ну і саму екскурсію також відповідно скасували. Ситуація дуже неоднозначна, кажуть юристи. Людям, які опинилися в заручниках обставин, туроператори повинні відшкодовувати усі збитки. Безумовно, дуже багато туристів фактично будуть ошукані. Ну, рекомендую їм звертатися, якщо дійсно в них є якісь докази про те, що вони не мали інформації, чи власне оператор наполягав чи примушував. А на тих, хто попри спалах інфекції поїхали у теплі краї, чекає інший сценарій. Якщо особи скористалися тими рейсами вже після оголошення тих речей, тобто коронавірусу і прохання уряду і президента утриматися від таких поїздок, то, як правило, швидше за все буде нести всі фінансові витрати саме
турист. За інформацією Кабміну, за кордоном застрягло понад 40 тисяч українців. А поки наші співгромадяни чекають спецрейси, ми нагадуємо, що від завтра, 18 березня, курсувати країною припиняють і потяги. Режим карантину чекає і на залізничні вокзали. Людей туди впускатимуть лише для того, щоб обміняти квитки. Богдана Струк, Валерія Паненко, Володимир Студений. Правда тут, Львів.